Тоді Ісус був поведений духом у пустелю, щоб бути спокушеним дияволом. І постивши 40 днів і 40 ночей, наостанку дуже зголоднів. І підступивши до нього, спокусник сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібами». Він же сказав у відповідь: «Написано, не хлібом єдиним буде жити людина, але всяким словом, що виходить із уст Божих». Тоді бере його диявол у святе місто і ставить його на покрівлю храму і говорить йому: «Якщо ти син Божий, кинься вниз, тому що написано, ангелам своїм заповість про тебе, і на руках понесуть тебе, і не спіткнешся об камінь ногою твоєю». Сказав йому Ісус: «Написано також, не спокушай Господа Бога твого». Знову бере його диявол на дуже високу гору і показує йому всі царства світу та їхню славу, і говорить йому: «Все це дам тобі, якщо впадеш і поклонишся мені». Тоді говорить йому Ісус: «Відійди від мене, сатано, бо написано, Господові Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи». Тоді залишає його диявол. І ось ангели приступили і служили йому.